Зламані меблі, побите скло, слоїки із закрутками та гори сміття, яким перегородили вихід із під'їзду. Саме таку картину під своїми вікнами спостерігали мешканці багатоповерхівки на бульварі Дружби народів 11, що в мікрорайоні ДПЗ. Як виявилося, це так виселялися мешканці однієї з квартир. Нині винуватцю, який влаштував сміттєзвалище на прибудинковій, доведеться заплатити чималий штраф. Сьогодні на подвір'ї цього будинку чисто та охайно. А ще вчора мешканці та й перехожі спостерігали ось за такою картиною. Гори сміття, поламані меблі і решта мотлуху, яким буквально перегородили вихід із під'їзду. Як повідомили на сторінці ЖКП номер 2, так на ДПЗ виселяються з квартири. Безвідповідальність, неповага та нахабність. Сьогодні мешканці одного із багатоквартирних будинків по бульварі Дружби народів влаштували безлад та розгардіяж під вікнами своїх сусідів. Засмітили прибудинкову територію. Зламані меблі, пластик, скло і різний непотріб. Так виглядав переїзд мешканців однієї з квартир. Жителі цієї багатоповерхівки кажуть, сміття лежало декілька годин. Щоправда, його таки прибрали. Тож, таку неприємну картину у своєму дворі, на щастя, застали не всі. Це просто виселялася квартира, вони вивезли тут все. А довго лежало воно цілий день ніби? Ні, це мені 3 ходки робили. Вони виселялися квартира, квартиру продали, то всю меблі вони винесли на збір і вивезли. І замили. Я бачила, що хлопці виносили. І багато хлопців було, і машина була, вони наче грузилися. Не знаю, що це було. Тобто їх змусили це прибрати, вони хотіли залишити нам це все? Не бачила я. Не бачила, що це? Ні, я просто слаба була. Не виходила навіть на вулицю вчора. Втім, відомо, що на місце небайдужі мешканці таки викликали інспекторів муніципальної варти, які склали на порушника адмінматеріали. Інспектором було вже встановлено відповідальних осіб, які здійснили дане засмічення та складено адміністративний протокол за статтею 152 Кодексу України про адмінправопорушення та видано припис на прибирання вказаної території. Ну, з даним громадянином, на якого складався протокол, була проведена профілактична бесіда щодо недопущення подальшення даних правопорушень. Порушнику загрожує адміністративний штраф у розмірі від 340 до 1360 гривень. Як пояснюють в департаменті, вивозити побутове сміття з квартири, наприклад, під час ремонту чи під час переїзду, теж варто за певними правилами. Тож, аби не стати мимоволі порушником, вивозити непотріб з квартири варто за цивілізованими методами. На такі випадки необхідно замовляти спецавтомобіль, в який варто одразу вантажити, скажімо, поламані меблі. Бо ж прибудинкова чи газон – це точно не місце, яке можна використовувати замість сміттєзвалища. Нехай навіть і на декілька годин. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.